Майже півроку подільські СБУшники шукали місцевого сепаратиста. Стрілок-розвідник на прізвисько Фіма із червня 2014-го служив у армії так званої ДНР. У лави бойовиків потрапив через соціальні мережі. На початку літа виїхав у тоді ще окупований Слов'янськ. Потрапив він автобусом, на той час це було не важко. Отриманий, там йому дали форму, дали йому зброю РПК. Боєзапас до неї. Нетривале тренування і в бій. Бойовиків готували на шкільному подвір'ї. Ми жили на території школи. На території там стадіон, поле та футбольне. Там шини всякі закопані землю. Там бігали, кувиркалися, відработували підход, робота по маякам, безшумно ходити. Незважаючи на відпрацьовані на тренуваннях навики, непоміченим на Хмельниччині чоловіку залишитись не вдалося. Хоча злитися з натовпом попервах він таки намагався. Повернувшись до рідної Шепетівки, бойовик на деякий час причаївся. Вів скритий такий образ життя, ховався. У лавах армії ДНР Фіма навпаки був активним, брав участь у збройних сутичках та диверсійних операціях проти сил АТО. За антиукраїнську позицію його навіть нагородили медаллю. Ми здійснював бойові дії, брав в них участь, в тому числі, як він зізнався у захопленні у полон двох військових молодих хлопців по 18 років, родом вони із Чернігова. На Хмельниччині бойовими подвигами Фіма відкрито не хизувався. Про злодіяння розповідав лише таким, як і сам, наркозалежним друзям. Він боявся себе десь, щоб його виявили, щоб його побачили. Ну, в своєму околі, він вихвалявся тим, що він воював, що він вбивав, що він брав участь у так званій ДНР. $200 на місяць самостільки бойовик отримував за підтримку сепаратизму на території так званої ДНР. 15 років позбавлення волі – стільки світить шепетівцю за це ж на території України. Слідчим відділом СБУ йому вже оголосили про підозру. Оксана Чушкіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.